Поки безпілотні таксі «Веймо» їздять широкими сонячними вулицями американського міста Фенікс, у країні Туманного Альбіону розробляють власні технології автономного керування. Над цим працює кілька британських стартапів, серед яких оксфордська компанія «Oxbotica». Своє обладнання вона тестує на седані Ford Mondeo. Ось уже 3 місяці по 5 разів на день автомобіль проїжджає одним і тим самим маршрутом. Так фахівці виявляють усі недоліки автономної системи. Дороги тут зовсім інші. Рано вранці зустрічаються велосипедисти і студенти, а вулиці, відверто кажучи, призначені для возів. Це трохи відрізняється від деяких європейських міст. На думку британських розробників, під час створення безпілотних технологій потрібно враховувати багато місцевих умов, зокрема погоду, яка часто буває хмарною дощовою. Водночас дороги постійно завантажені. Стартап домігся того, що автономна система справляється з усіма труднощами. Це просто дивовижно, коли ти весь день за кермом і не втомлюєшся. Просто сидиш тут, а машина сама собою керує, зупиняється і набирає швидкість. Це чудово. Жодних хвилювань. Дуже добре. Британці вважають, що американським розробникам ще доведеться вдосконалювати безпілотні технології, коли вони прийдуть їх продавати в Європі. А місцеві стартапи вже працюють над цим. Компанія «Oxbotica» має намір запустити службу безпілотного таксі у 2021 році. Вона також хоче відкрити свої відділення у Північній Америці та Китаї. За останні 5 років приватні інвестори вклали $70 мільярдів у розвиток 3,5 тисяч дрібних компаній, що працюють над системами автономного керування. На думку експертів, до 2030 року 1/5 продажів нових автомобілів у світі становитимуть машини з безпілотними технологіями. На перший погляд, це звичайний спортзал у каліфорнійському місті Сакраменто. Однак усі відвідувачі не просто займаються, а ще й виробляють електрику. Коли люди тренуються і спалюють калорії, вони виробляють вати, які ми використовуємо для живлення самого приміщення. Так ми використовуємо людську силу для виробництва чистої енергії просто на об'єкті. У кардіотренажери вбудовано такі самі інвертори, які є на сонячних панелях і вітряних турбінах. Вони й перетворюють енергію на електрику. Увесь надлишок накопичується в батареї. Його використовують у ті періоди, коли відвідувачів мало. Власник спортзалу Хосе Антоніо каже, що якщо працюють усі велотренажери, то за одне тренування можна виробити від 1000 до 2500 ватів. Усе залежить від людини і від того, яка в неї швидкість. Мінімально за 20-хвилинне тренування можна виробити 20 Вт, тобто по вату за хвилину. Але якщо збільшити навантаження, то за 20 хвилин можна отримати всі 50 Вт. Багато хто відвідує тренажерний зал виключно тому, що їм подобаються такі тренажери. Ніяких зайвих зусиль. Люди вже використовують це обладнання. Так чому б і ні? Застосовуємо його всюди. Мені дуже важливо, щоб все було екологічно свідомо. Тому поєднання фітнесу та захисту довкілля – це одна з найкращих ідей. А тим часом Хосе Антоніо будує великі плани. Він хоче створювати спортзали, які забезпечуватимуть енергією не лише себе, а й будинки поруч. Прекрасний бурштин, який немов увібрав у себе тепло сонця, люди використовували з часів пізнього палеоліту. Він був бажаною прикрасою, ознакою достатку. Вироби з бурштину знаходять під час археологічних розкопок у всьому світі. І, як виявилось, підробляли їх теж віддавна. Іспанські археологи знайшли намисто зі штучного бурштину у похованнях у Севільї і Сіджасі. Цим виробам по 2-3 тисячі років. Часто знаходимо імітації з менш коштовних каменів. Ми називаємо їх підробкою чи імітацією. А в цьому випадку ми виявили, що було розроблено технологію створення матеріалу, який має вигляд чогось іншого. Вони не брали схожий матеріал, а створили нову технологію. Стародавні ювеліри робили намистини з натуральної сировини і вкривали їх кількома шарами деревної смоли, ймовірно, соснової. Дуже цікаво і захопливо те, що ми знаходимо підробки часів неоліту. В одній з останніх книг Плінія Старшого про дорогоцінні камені пояснюється, що греки вже тоді професійно імітували коштовності. Археологи висувають різні версії того, навіщо в давнину робили штучний бурштин.
Можливо, він був призначений для тих, хто вже не міг підтримувати свій імідж, але хотів мати вигляд заможного. Або люди робили фальшиві коштовності, щоб обдурити покупців. Учені також припускають, що в ті часи не вистачало натурального бурштину, а попит був високим, тому й робили штучні прикраси. Утім, на археологів ще чекає багато роботи, перш ніж вони складуть воєдино всі шматочки до історичної головоломки. Que se ha tallado para hacer un colgante.